20 дітей військовослужбовців та переселенців відправились на відпочинок до Польщі. Там на них чекають екскурсії, заняття із психологами, майстер-класи та спортивні змагання. На потяг проводжала дітлахів Поліна Вегера. 13-річна Аня у Дніпропетровську вже майже рік. Переїхала з міста Попасне Донецької області. Дівчина каже, коли дізналась, що їде до Польщі, дуже зраділа, адже такий шанс випадає нечасто. У нас є програма, дуже цікава. У нас будуть увлекательні ігри, різні екскурсії по Любіну, по Польщі, в принципі. І ще у нас буде сплав на байдарках. Це те, що мені дуже сильно подобалось. Сподіваюся, будуть позитивні емоції, знайду нових друзів. Проводжати маленьку донечку на вокзал приїхала і Анна Рогівська. Її чоловік – учасник бойових дій на Сході. Жінка каже, трохи хвилюється, але впевнена, що її Оленці відпочинок сподобається. Сподіваюся, все прекрасно, що буде все добре у нас, ребенок відпочине, побачить хоч світ, як люди інші живуть. У Польщі дітлахи будуть жити у реабілітаційному комплексі. Керівник групи каже, там підготували для малечі насичену програму. Туди входять різноманітні екскурсії, спортивні змагання, майстер-класи та заняття із психологами. Тут комплекс і психологічна реабілітація, і в цілому, щоб діти немножечко вспомнили про те, що вони діти, тому що більшість групи у нас дітки, у яких папи служать в АТО. Є загиблих бійців, тому, звісно, на долю цих дітей випала така тяжка участь. З Дніпропетровська діти поїздом відправляться до Львова, а там же пересядуть на автобуси до Любліна. Додому вони повернуться через 10 днів. Поліна Вегера, Владислав Комишин, деталі.